Локус. Слідами руїн. Заселення території сучасної Сумщини почалось близько 15 тисяч років тому. А вже з 3 століття до нашої ери тут почали проживати прадавні землеробсько-скотарські племена, поселення та круганні могильники яких і понині досліджують науковці. Крім того, територію Сумської області свого часу населяло слов'янське плем'я северян, що стало вагомою складовою частиною Київської Русі. Тут існувало щонайменше 80 давноруських городищ. Найвідоміші з них – Путивль, Ромни, Вир, В'яхань, Попаш, Глухів і Зартий. Історичний регіон став справжньою ареною для міжкнязівських війн у 12 столітті. Вистояв на валу монголо-татарської орди, а згодом увійшов до складу Речі Посполитої. Був частиною української держави в роки гетьманування Богдана Хмельницького. Крейдяні гори, пам'ятник Мамонтові, вишукані альтанки, липові алеї і могутні багаторічні дуби, колишня цукрова столиця, прославлена магнатським родом Харитоненків. Суми – місто Троянд, золотоверхих соборів та розлогих вулиць. Тут панує спокій, відчувається зв'язок з літературним образом мальовничої України. На мапі країни місто відоме з 1652 року, з початку будівництва Суминої Слободи козаками-переселенцями на чолі з отаманом Герасимом Кондратьєвим. Отже, засновниками міста були українці. На межі 19-20 століть в Сумах мешкали німці, австрійці, чехи, поляки, євреї. Чимало з них працювали на підприємствах Харитоненків. Місто славилось своєю архітектурою, бруківкою, садово-парковою культурою, проте у радянський період поступово втратило свій виразний колорит попередньої епохи. Частину архітектурних пам'яток було втрачено. Круглий двір. Місто Тростянець, Сумська область. Архітектор Йосип Надержинський. 1749 рік. Завершення будівництва садиби Манежу для родини Надержинських. Згодом садиба була у володінні родини Корсакових та Голіциних. По своїй архітектурі немає аналогів в Україні та є найдавнішою громадською спорудою північного сходу країни, яка збереглася до нашого часу. Будівля овальної форми має 4 триярусних вежі, а по периметру всієї території розміщені одноповерхові володіння. Внутрішній двір садиби-фортеці як колись, так і зараз використовується для різних показових урочистостей під відкритим небом. Круглий двір також є невід'ємною частиною системи підземних ходів та має окремі виходи до Панського дому і Благовіщенської церкви. У 1870-х роках комплекс став власністю місцевого власника цукрозаводу Леопольда Кеніга. 1905 року проведено першу косметичну реставрацію споруди. За радянської влади садиба використовувалася як склад. 2007 рік. Початок реставраційних робіт. Круглий двір – мав слугувати оборонним укріпленням, однак жодного разу так і не був використаний за військовим призначенням. Він слугував цирковою ареною, сценою для кріпацького театру, житловим комплексом для робітників та прислуги тощо. 2009 рік. Споруда отримала статус пам'ятки архітектури та містобудування національного значення. 2010 рік. Започатковується традиція проведення щорічного фестивалю історичної реконструкції «Стара фортеця». 2022 – будівлю значною мірою пошкоджено внаслідок влучення під час артилерійських обстрілів Російської Федерації. Локус. Слідами руїн. Місто Тростянець, Сумщина, Круглий двір. Це туристична перлина Лівобережної України, яка дуже
активно використовувалася у туристичному бізнесі, у культурному житті регіону до часів повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації. Круглий двір має більш ніж 270-літню історію. Він має виразні архітектурні форми. Загалом він для незаангажованого відвідувача Тростянця нагадує пізньосередньовічну фортецю. У 19 столітті цей двір використовувався в якості цирку князів Голіциних. Пізніше там розміщувалися житлові приміщення, склади. Фактично з 2007 року на базі круглого двору відбувалися різні цікаві об'єкти. Він брав участь у конкурсі «Сім чудес України» і був включений у трійку чудес Сумщини. Тоді ж на території двору було проведено фестиваль «Боромля-2007», і з того часу там постійно відбувалися регулярно різні дійства. Зокрема, мені приходилося, пощастило бути на дуже таких яскравих фестивалях «Стара фортеця» і «Схід рок». Акустика дуже гарна, є отой шарм, який потрібен для таких заходів. Ну і взагалі не так багато подібних об'єктів, де можна проводити такі фестивалі, існує на лівобережній Україні. Коли рашисти вторглися на територію Сумщини, вони певною мірою пошкодили цей об'єкт, але пошкоджень, слава Богу, було не так багато, і вони не такі є виразні, як, наприклад, пошкодження головної садиби цукрозаводченка Леопольда Кеніга, який розташовується впритул до круглого двору. Що було пошкоджено? Це штукатурка була оббита в кількох місцях внаслідок потрапляння ворожих боєприпасів. Були пошкоджені вікна, зіпсовані ворота. Ну і яка моя думка щодо реконструкції? Звичайно, цей об'єкт має бути відновлений, але відновлений професійно, тому що це об'єкт національної історико-культурної спадщини. Він має бути розроблений проект відповідний, бо ми знаємо, що іноді буває так, принаймні на лівобережній Україні, коли використовують під час реконструкції не відповідні матеріали, там якісь шлакоблоки і пінопласти, якщо так узагальнено сказати. Тобто ця реконструкція має бути виконана досить професійно із залученням фахівців. Ну і відповідно потрібно дуже гарно продумати, які там будуть всередині інтер'єри. Можливо, розмістити там гарні вже глядацькі місця, продумати внутрішнє планування, які відновити приміщення. До речі, ці приміщення були за радянської влади знищені, і фактично там і до рашистської окупації треба було докладати значних зусиль, щоб цей об'єкт привести до ладу і зробити більш привабливим для туристів, а також відвідувачів заходів, які
там відбувається. Ну, звичайно, там бажано продумати і зробити нову експозицію, яка б була зроблена на високому професійному рівні.